вони вичапували і цепляли фундамент. Соєдинили і хорошо зробили так. Куда, бачите? І камінь такий стара хата ще конкретно. Тут уже расстреляли, бедные. Васильевич, подержи, пожалуйста. Ну, ваточку, да, ваточку. Тут саме головне ось що зробили. Нема. Там нема хати? В такому заведенні не підрядували. Да. Це ж ми так і сміємося. Не головне. Це шапини, депутати ніяк не цей. Тоді підпалили. Підкрасити цей, тут нема що. Тут роботи такої, тільки пократи. Критично зробити. Чи поклеїть обої. Я думаю, що тут Да. Вона липа шикарно. привели в порядок в місті. В такі времена. Одне з кращих було тоді. А? Одне з кращих було Да. тоді. Що ти не перший такий. Потім Ну, все одно погано зроблено. Кришу, воду підвели, і туалет завели. це перекрасить перед А там вони кстати, з кришею дуже хорошо зробили, шикарне діло таке. Да, вже. Там же ж є фільм. Печка класна. Не вивели трубу? Ні, ну тут вона грубо, треба її чистити. А що це Ну, проблема? не знаю, це не проблема. Їх переділувати треба. Помогайте. А там труба виведена чи ні? Так, там стоїть. Зараз дрова ще це воно ж. Ну, вирішили, Є дрова, є уголь, Уголь, все. все Больниця все дала. Що, в селі ніким нема? У вас же видала дуже раз вивели. Ну, взагалі-то ми плануємо, що печка буде, ми не будемо розбирати. Може, ми якось її там своїми силами ремонтуємо, але електрообливати Електрика зараз время таке важке, що вона може загнати вас тут нам судьями. тут вектори все одно, тут на мало ли що може бути. Кондуктори хай все будуть, але печку зробити